Лихо підказало. На апаратній нараді керівник водоканалу Олександр Шаповалов зазначив, зросла кількість каналізаційних засмічень. До їхньої ліквідації залучать гідромашину з Луганська. Натомість міська влада налаштована придбати власну. Обстановка серйозна по каналізаційним городським. Дуже багато заявок. Ми не встигаємо везде оперативно убирати. В наших умовах гідромашина для нас дуже-дуже необхідна. Вона стоїть до 1 мільйона гривень, 850 тисяч. Тому сьогодні зараз будемо з банком вирішувати вопрос. Від каналізаційних заторів чи не найбільше страждають мешканці Жовтневої революції. А от проблеми з постачанням питної води, за інформацією водоканалу, відчувають наразі мешканці верхніх вулиць Черевківки. До доріг. Комунальники відрапортували про завершення асфальтування вулиці Комунарів від перехрестя Щубаря і до 8-ї школи. Тепер пристали до ремонту привокзальної площі. До тролейбусів, за словами міського голови, наступного вівторка, якраз після апаратної наради, муніципальні чиновники випробують комфорт 5 нових тролейбусів. Цими машинами поповнять маршрути мікрорайону Артема та Словкурорту. І до кадрових питань на апаратній нараді презентували нового завідувача 26-го дитсадка. Дошкільним закладом, який наразі ремонтують, керуватиме Ольга Дмитренко.